хочу з дому, о, дискоду йому. От парту гості, йомик, навик з телефону. Які ма фрізя, то згромадзені, Карлос Віщинський чекав і жені. Щиці на хачі, те саме гачі, восі вам душі, скіти в атачі. Не милим ще й в третій день, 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 день. Ти хату є справдівий лень, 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 лень. Дас, мам тега досить дас, я тега ем дас. Всякі не досить дас, все глюз мі лек дас. Мам тега досить дас, я тега ем дас. Всякі не досить дас, все глюз мі лек. Yeah.